90% ураження легень та сепсис. Від ускладнень через COVID-19 померла 23-річна Марія із міста Чоп. Констатували смерть дівчина, що була на четвертому місяці вагітності у обласній клінічній лікарні імені Новака увечері 10 лютого. Мати каже, донька не хворіла, була вакцинованою і звинувачує в усьому лікарів. Лікарів пологового будинку, гінекологічного відділення, у халатності, у ненаданні своєчасного ненаданні кваліфікованої медичної допомоги, або як її лікували, що привело на протязі 8 днів до тяжкого стану її і ураження неї. Потрапила вона в гінекологію з температурою. Без діагнозу COVID ми ще не знали. Я буду відкривати кримінальну відповідальність. Я звертаюся до всіх засобів масової інформації. Як наймога більше поширити так, для того, щоб урятувати інших дітей. Для того, щоб матері так гірко сьогодні не уплати смерті своїх дітей і внуків, як це роблю я. В цьому році закінчувала магістратуру. Вона мала бути правозахисником. Вона боролась за правду. Важко дихати і болі у спині. Зі слів матері, 2 лютого Марії погіршало. КТ зробили 5 лютого, що показало 90% ураження легень. Хоча госпіталізували дівчину до Ужгородського пологового будинку 28 січня, коли та затемпературила. А 7 лютого її перевели до обласної лікарні імені Новака. У тяжкому стані, власне, тому і просили нас колеги про допомогу, бо відчували, що по тяжкості стану не справляться. І практично тотальним ураженням двобічним легень із у септичному стані, з множинними венозними тромбозами. І не дивлячись на всі зусилля, докладені нашими спеціалістами, ми тут працювали по принципу «все або нічого», тобто застосували максимальні методики до лікування. Але тяжкість стану була така, що, на превеликий жаль, пацієнтка через 3 дні перебування у нас померла. Аби оцінити рівень та об'єм медичної допомоги Марії, проводиться аналіз усієї медичної документації. Також очікують офіційне заключення судово-медичної експертизи, запевняє очільник департаменту охорони здоров'я краю. Після цього будуть зроблені висновки щодо ситуації. Наразі, знову ж таки, про діагноз, перебіг і супутні захворювання я не буду коментувати, допоки не будуть повний спектр всіх аналізів досліджень. На жаль, це не єдиний випадок смерті вагітних від ковіду у Закарпатті. 3 жінок померло від ускладнень за час пандемії коронавірусу.